прогноз погоди на 4-5 жовтня. Схід сонця 6 година 55 хвилин, захід 18 година 25 хвилин. Місяць у Овні, 16-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 0,6 – в Миколаєві був зафіксований у 1946 році, а найвищий – плюс 28,4 – у 2011 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 5 жовтня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 55%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день плюс 19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 18, плюс 20 градусів.